Подільські рятувальники спільно з співробітниками Національної поліції України продовжують зустрічі з освітянами, пояснюючи їм основний алгоритм дії при отриманні сигналу «повітряна тривога». Так, днями на базі закладу загальної середньої освіти номер 9 було проведено чергову роз'яснювальну роботу з вчителями та вихователями громади. Головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Подільського районного управління Марія Січко розповідала про заходи, які потрібно провести заздалегідь, аби переміщення до України при загрозі повітряних ударів пройшло якнайшвидше. Ліна Огороднюк, інспекторка сектору ювенальної превенції Подільського районного управління поліції, нагадала про небезпеку вибухонебезпечних предметів та алгоритм дії при виявленні підозрілих знахідок. Освітяни уважно прослухали всю інформацію. Наприкінці бесіди учасники заходу задавали ряд питань, а рятувальники та поліцейські надавали змістовні відповіді. Подільські рятувальники спільно з співробітниками Національної поліції провели навчальну лекцію із педагогами Подільської міської територіальної громади. На сьогоднішньому заході головною темою лекції це був алгоритм дій педагога при оголошенні сигналу «повітряна тривога». Надзвичайники пояснювали, яких заходів необхідно вжити заздалегідь в навчальному закладі, аби евакуація пройшла якомога швидше та найбезпечніше. А потім пояснили вже саме алгоритм дій при оголошенні сигналу про небезпеку. Представники поліції пояснювали небезпеку, яку в собі несуть вибухонебезпечні предмети, які види існують вибухонебезпечних предметів, де необхідно бути найбільш уважним, та пояснили, як діяти при виявленні підозрілих знахідок. Тож рятувальники закликають дотримуватись елементарних правил безпеки, не ігнорувати сигнал повітряної тривоги при виявленні різних вибухонебезпечних предметів чи підозрілих знахідок, телефонувати за номером 101 та 102. Бережіть себе. Безпека дітей є пріоритетним завданням держави, тому й надалі проводитимуться подібні заходи. Ксенія Соболевська, Ілля Баюль, телекомпанія КЕТ.